Травмованих, наляканих, покинутих. Їх вивозять з-під обстрілів. Запорізький притулок служби захисту тварин «Шанс» прихистив понад 250 собак. Ще понад 500 – на перетримках у волонтерів та небайдужих жителів міста. Ось в цю собачу будку потрапив осколок внаслідок обстрілу Оріхова. Одна собака тоді загинула, а одна – вціліла. Керівник закладу Юрій Ковбаса каже, їздить разом з волонтерами до Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки та інших населених пунктів підгодовувати та рятувати тварин. Розвозимо корм, багато часу використовуємо на поїздки там, по адресам. Оце дуже риск там великий, вже і були і під обстрілом, там недалечко падали снаряди. Якщо це є заявка, там, щоб забрати собаку, там цуценят там забирали. Кинутих. Зараз дуже тяжко, так як зараз кожен день дзвонять, там, щоб ми забрали собак. От. І багато ж людей виїжджає, там єдиниці беруть. Дуже багато підвижених тварин, і по деяких тваринах в них є хімічні та термічні ожоги. Чорнишу 15 років. Він має онкологію. Його привезли з Гуляйполя. Степану до 4 років. Його врятували з-під обстрілів у Степногірську. Зараз вони на лікуванні в одній з місцевих ветеринарних клінік. Це вже пряме влучання у нос і, мабуть, або розірвалося у роті, або просто травмувало, переламана нижня щелепа. Ще чекаємо, що нам скаже наш ветеринар. Ну, це вже безпосередньо дитина війни. Скільки грошей витрачає на їжу, на лікування та догляд, Юрій Ковбаса не підраховує. Обіжджаю столовою, там все, ну, і докармлюю там кормами. Ну, зараз дуже з кормами, сухими кормами дуже погано. Дуже сократилися та поставки. Не лікування, у нас буває там, у нас кожен місяць десь до 100 тисяч. За словами Юрія Ковбаси, в притулку «Шанс» всі собаки живуть на одній території, але її не вистачає, бо багато людей зараз полишають тварин і нових немає де розміщувати. Нам треба притулок. Нам треба земля. Так як я вже переповнений, ну вже нікуди брати собак. А люди дзвонять. Нагадаємо, торік у грудні 11 собак різного віку, породи та стану забрали нові господарі до Німеччини. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.